diverte tu bude am fi cu lea duvate. I cu lea dnici prei tu sunt vizoiu, verte apă mi cu zoi. Mamă, o cum e tatu mi sugit ai gidu ha babo? Ne poți în clopate cu curicate? Ce caite! Vezi mercaite, i tatu mi se gida. Poarce ne moșna aș dirchi focaze. Тепер тату напуває худобу, дає коням і коровам хлібця зі сліком, сіпки, сіна, щоб і худобенька мала святу вечеру. Бо нині всі парять Христа, і той ще тої ночі і худобенька з собою розмовляє. Іди, діти, приготуйтеся до вечері, а ти, Настю, кади хату я ливцем. Запою прекрасно, весело, согласно, ти пан затримає, а Іва заграє, ти пан затримає, а Іва заграє. А що, жінку, чи готувати до вечері? Цукеру і через твоє вже положив під стіл, щоб наше господарство трималося твердо, як живіто. А ти пустили сіна на стіл і не забудь дати чистику в кожний рік. А я, бо чистик всю біду із людей із господарства виганяє. Постав на середину стола два бабунці хліба, а наверху шуми свічку, кадило постав під стіл, а я йду до стодоли, по діда і дідуха бабу. Бая! Татко нам дарує, де все це татує, татко нам дарує, де все це татує. Тихо, діти, тато несе дідуха. На добрий вечір. Помагай біг наш тіщі на здоров'я. Чи всі корки з яйцями? Всі. Ну, сядь, мамо, на дідуха, помукай, як корова, і по ірже, як кінь, но ти, як господиня, не квокай, бо всі курки на весну виквокаєш, най квокають діти. Селі, діти, дідуха, а ти, дід, ладу в кут на покуті на чесне місце, квокайте. Ну, досі, діти, до стола, до святої вечері. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Рождество Твоє прийде, Боже наш, Божія міра і світа дума, небо світа суда, ти світою уча, Боже, тебі кланятися по-посправі, і тебе видіти світоти востока, Господи, слава тебе. А тепер, мамо, дай цілушку, на яку благословлю страву. Во ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ну, ще не їсти, найперше зберу палац дикове. Не кажу, винести стола, не квакай. Мамо, я хочу куті. А я сушник з сушининою. Куті тепер не можна, аж на кінці, як тату посіє посеї, тепер їсти борти грибами, пироги, з бульбою, капустою, кашою, повіла, не досить є чого їсти, а кутя буде аж 12-та. Ой-ой-ой, мамо, я не хочу так довго тикати. Бо перед народився, дитюми до небесного вечерю твоє, і утішився. Дитюми до небесного вечерю твоє, і утішився. Чи пустите до хати повінчувати, чи скажете нам на дворі зачекати? Ходіть і веселіть! Вінчуємо вас, пане господарю, з тим Рождеством Христовим, щоб іще щасливо прожили до Нового року. Від Нового року до Боявлення, від Боявлення до Воскресення, і від Воскресення до Вознесення, і Святого Духа до 100 літ, на мною літа, поки пан Бій назначив віка. Дякую вам, колядники, за коляду, бо вона жене з хати всяку біду. Забувайте здорові, найше вам ведуть воли і коров. Ну, зачекайте ще, ну ще разом всі закулядуємо. А ну, нова радість стала. Нова радість стала, яка не бивала, найдвече помзі боясне, світу осіяла. Найдвече помзі боясне, світу осіяла. Як
хуті. Мамо, давай найпожію вперед кутю. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Чийся родися, жито пшениця, овець причиття і всята пашниця. Амінь. Ой, як красно причепилася кутя до стелі. Буде урожай того року. Ну, досить вже кропайте, а ну їх ще коляду, бо вся рождає. Бучка рождає, то може знати, і тут богиня Марія думати. Тут на велику дядя рождена обоянця, а від тої трясиця, ото пункта почеця, патрі є грачу, то не богачу, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут на велику дядя рождена обоянця, а від тої трясиця, ото пункта почеця, патрі є грачу, то не богачу, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Ну, мамо, дякуємо ти за вечерю. Лише кутю на ніч на столі, бо вночі прийдуть духи наших. Начиня не мийте нині, сіни не замитайте і курка місце не давайте, бо навіть всі грядки попорпають. Станьте і всі разом перекрестіться. Ви знаєте, що духа, амінь. Жихренько пов'яжи всі лишки, щоб худоба не розбігалася, як будеш пасти. На Стефана зробимо з дідуха перевесла і пов'яжем дерево в саді проти гусениць. А тепер час лягати, бо раненько треба до церкви на утренню, де почуємо наше могуче «З нами Бог!» Амінь!